324-й день повномасштабної російсько-української війни. Ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Тож саме час підбити підсумки головних новин дня, що минає. Російське командування знову забрехалось. Від звичного «потерь нет» росіяни перейшли до заяв про знищення техніки, якої фізично немає на території України. Про це у щоденному звіті перемог окупантів повідомив російський генерал Ігор Конашенков. На даному направлінні противник потеряв 4 БМП «Бредлі» производства США. Він заявив, що окупанти знищили в Україні 4 американських БМП «Бредлі», які ЗСУ отримують лише через кілька тижнів. А ще росіяни протягом доби, за словами Конашенкова, знищили 11 українських танків та 17 бойових машин піхоти. Ось цікаво, якщо скласти всі цифри, які той звучав за 324 дні війни, скільки ж всього ті знищили? Вже, мабуть, 10 тисяч танків і 100 тисяч іншої техніки. Каскарі та й годі. І, до речі, щодо роботи українських дронів. Нею вже захоплюються так звані російські воєнкори. Ось один з них каже, що українські безпілотники знищують ворога, де б той не ховався. І через це в них закінчилися евакуаційні машини, машини піхоти, та й, власне, піхота теж вже закінчилась. Зараз я побував в одному місці, де мені показали, ну, дійсно страшне відео. Представьте, в одному підрозділенні, яке в нашому підрозділенні, яке пыталось штурмувати укреп, просто закінчились бойові машини піхоти, тому що їх всі положили вот этими дронами. Закончились огромное количество пехоты. Эвакуационные машины закончились, потому что эти VPN-дроны залетали буквально, короче, вот чуть ли не в окно, в лобовуху. Але не тільки українські дрони знищують російську техніку окупантів. Вони і самі це дуже вміло роблять. Ось під час ремонту танка Т-72 у Бєлгородській області здетонував боєзапас. В результаті один танк знищено, два інші пошкоджено. За попередніми причинами – порушення пожежної безпеки під час ремонту. Як завжди, російські окупанти курять де попало. І тільки подивіться на цю картину. Кривавий диктатор Владимир Путін приїхав провести в останню путь першого президента Башкортостана Муртаза Рахимова. І вже звично, що перед приходом Путіна всіх розігнали, тож той знов був наодинці. Дивно, що досі Путіну не завозять труни до бункера, аби він там прощався. І на Росії пропонують карати тих, хто виїхав за кордон, а саме – відбирати майно. Про це заявив спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін. За його словами, громадяни, які виїхали, вважають за можливе ображати РФ, її жителів, солдатів і офіцерів, відкрито підтримувати лиходіїв, нацистів і вбивць. Мета таких людей – вислужитися і спробувати зберегти свій добробут за кордоном. Тож Володін запропонував доповнити відповідні статті Кримінального кодексу пунктом про конфіскацію російського майна. Тобто у цій країні не знають, що таке свобода слова. А тим часом мобілізовані на Росії просять своїх дружин, що зробити, кудись з'їздити, бо їх вбивають в Україні. Знаходимося в зоні бойових дій. Просим помощи жены, сестры, кто чем может. Мы тут сделать ничего не можем. И мужики сидят в окопах месяцами, просто сидят. Приезжают, выгружаются с Урала, КамАЗа, без разницы, транспортные средства. И сидят просто в окопах месяцами, ждут прилета. Ну а мы пропонуем взяти, розвернутися, йти в бік російського кордону, а потім переступити поріг і забути дорогу назад. І зробити це треба негайно, поки ще є чим йти.